прийшли сюди з нашими терапевтичними та візитними собаками і поспілкувалися з хлопцями, бо ми працюємо з військовими, працюємо в складі спеціалізованих пошукових груп, гуманітарного проєкту на щиті цивільно-військового співробітництва Генерального штабу ЗСУ. І на сьогодні особисто мені є що, про що розповідати з хлопцями одною з ними мовою, бо я також пройшла через ці страшні етапи дуже важкого поранення, клінічної смерті, і на сьогодні йде таке дуже складний етап реабілітації, тривалий. І сьогодні ми хотіли, я розуміла, наскільки важливо. Я пам'ятаю, як важливо було мені, коли мені собак ми привозили в лікарню, і що це було для мене, в якому стані я тоді була, і що це було для мене. І ми зрозуміли, що якщо ми сьогодні зробимо хоч трішечки позитиву цим хлопцям зможемо принести з нашими собаками, ну, це буде таке, ну, мабуть, для когось це буде якийсь поштовх для чогось. Для когось це від чогось там допоможе якось там відновитися в якомусь стані. Бо цей маленький позитив, знаєте, він не маленький. В такому стані, коли людина знаходиться, коли там до людини заходять в відділення, і вона ні з ким не спілкується, а повертається в бік собаки. І ми з таким стикалися вже не раз за ці сеанси, за 10 років роботи з військовими в таких ситуаціях, в таких станах. Моє побажання, воно, знаєте, воно одне, воно таке, дуже вірити в себе, дуже вірити в те, навіть коли здається, що світ рухнув, повністю зруйнувався, а це здається, ну, кожному здається, хто потрапив в ситуацію з важкими пораненнями, навіть коли здається, що все втрачено, вірити, що за оцими тучами все ж таки буде світло. І багато працювати на це. Слухати лікарів, слухати реабілітологів. Дуже багато працювати над собою, бо якщо ми маємо вибір завжди, ми маємо вибір повернутися до стіночки і чекати, коли там щось хтось за нас вирішить зверху або знизу, або просто здатися, скласти руки і чекати, коли ми помремо. Це також варіанти. І ще є варіанти. Але це дурні варіанти. Їх не треба, ну, їх треба відкидати. Кожен проходить цей страшний етап, а далі буде, якщо ми будемо працювати, а далі буде світло. Далі будуть, знаєте, в мене не було весни, в мене не було літа. Але я побачила оцю осінь і побачила осінні ромашки, осінні якісь там ці кульбабки, осінні маки. Цю яскраву класну листву, і я вже повернулася до справ свого життя, я вже повернулася навіть пошукової місії. Ну, поки як можу, але ж я повернулася. І кожен повинен вірити, що якщо ми будемо це робити, кожен з нас буде це робити, все вийде.